В останній тиждень тяжких боїв у Харківській області загинули 18 захисників із Київської тероборони, захищаючи Україну від окупантів. Жителі селища Бабинці Київської області 2 липня в останній путь проведжали свого земляка Анатолія Потайчука. Він без вагань взяв у руки зброю, аби боронити рідну землю від агресора. Про смерть чоловіка та батька 2 дітей родичі дізналися 27 червня. Він з перших днів пішов на війну, він пішов в тероборону, потім він підписав контракт на 3 роки. І пішов. Він прийшов, дали йому відпустку, числа 17 чи 16. 20 він пішов. 20 у нього був день народження, було 40 років. І 27 його вже не стало. Подзвонили його в сестрі, ще в 3:30 він ще був живий. Він подзвонив ще своєму другу, було біля 6 години. Він ще був живий. І вже вечором десь 9:30 подзвонили і сказали, що його вже немає. Він би не сидів вдома. Він би все одно пішов, тому що це людина така, яка прийшла б захищати своїх дітей зі свою країну. Перед війною Анатолій Потайчук працював на виробництві залізобетонних виробів. Багато років грав за футбольну команду «Катан» та будував у Бабинцях сімейне щастя. В нашій пам'яті він закарбується завжди веселим, радісним, сміливим, надійним. Завжди приходив на допомогу. З самого дитинства він грав з багатьом з нами футбол за нашу команду. І він став легендою цієї команди. Дякую тобі, Толянчик, за сміливість. За те, що боронив нас. За те, що ми зараз тут стоїмо всі живі і здорові. Вибач, тебе не вберегли. Знаєте, у вас, Анатолій, у нас був Джекі. Якщо Джекі за полчаса не зустріли, то не Джекі було. И спать он ложился сюда с кошками. Это Джеки. Когда батюшкам сказали по поводу молитвы, берите с собой, так Джеки всегда выходил. Когда мы уходили, он всегда садился, читал молитву. Я не знаю, у него листочек был какой-то. Кто-то ему дал молитву какую-то. Он перекрестился и всегда уходил. Вот такой был Джеки. Для Богом, брат. Жек, ми ще повоюємо. Боже, ти прийдеш до нас? Не прийдеш. Ого! Готуйсь. Ого! Вічна пам'ять українським захисникам.